Також я звертаюся до сесії міської ради, щоб в послідовому журналісти, які висвітлюють у своїх засобах інформації, тих, до яких вони прикріплені, реєструвалися в місті, зокрема в міській раді, зокрема в реєстраційному нашому відділі, із відповідними посвідченнями і право висвітлювати це в засобах інформації. Тобто це повинні бути фахівці, а не дилетанти, які сьогодні в викривому світлі висвітлюють історію в нашому місті.